Це крім пільг там воїнам, які АТО мають статус, медпрацівники, молоді сім'ї, які приїжджають, і інші. Ми так само програма «Турбота», де будемо допомагати адресно, якраз саме на подолання соціально-економічних проблем, зв'язаних з підняттям ціни на газ. Те, що всіх наших, в першу чергу, малозахищених пенсіонерів чекає і жовтня місяця. Я думаю, що це не нове, ми, як кажуть, і раджу іншим головам підтримати це, повернутися дійсно до людей. Зрозуміло, що є проблеми там асфальтування, освітлення і інше, але це один із шляхів, що стосується, як кажуть, конкретно те, щоб люди в осінь йшли впевненістю.